скажете? Прямо. Прямо, значит прямо, видите? Тримайтесь. Право. Сторона счетом. Нема. Знімайте, блядь, курва, що хора, блядь. Давайте, 100 тисяч, блядь, приїжджайте, получите всі, блядь. Курва, направо, направо. Держава виплачує, блядь. А пиздя, що не платить. Платить держава. А хера в Польщу їхати? Яке нахуй Польща, блядь? Не матюкайся. Ой, до цього говорив. Вечірній Бахмут на скорості 120 стола, бля. Сейчас глянем.